Досягли першого результату. Студенти та викладачі ВДФУ, котрі поїхали до Києва протестувати проти об'єднання їхнього навчального закладу ЧНУ, відтермінували злиття двох вишів. Як їх зустріли у Міністерстві освіти та хто підтримав буковинських студентів? Дивіться далі в сюжеті. Більше 100 студентів поїхали до Києва відстоювати БДФУ. А після повернення в Чернівці активісти влаштували мітинг, на якому розповіли про свою поїздку. Ми проводили невеличкий такий мітинг-страйк перед Верховною Радою України. До нас виходило кілька народних депутатів, які висловили слова підтримки нашим студентам. Також пообіцяли, що намагатимуться певним чином лобіювати наші інтереси. Викладачі вишу не могли стояти осторонь, тому поїхали до Києва разом зі студентами, розповідає Олександр Галочкін. Викладачі не можуть стояти осторонь цього питання, тому що це зачіпає інтереси викладачів. Звичайно ж, ми підтримуємо наших студентів. Ми не могли їх відпустити самих, тому що ми з ними. Ми заявили про себе в столиці України. Ми говорили з народними депутатами. Студенти з викладачами пішли також до Міністерства освіти. Там на буковинців довго не звертали уваги. Під відомством нас не дуже тепло зустрічали, робили вигляд, що нас просто немає. Наші діти там перемерзали, викладачі просто вже було невиносимо стояти. Виявилося, що Совсун приїхала, таємно пройшла через чорний хід і сиділа в своєму кабінеті. З Василем Васильовичем, депутатом від Радикальної партії, ми сиділи в коридорі, оскільки нас ніхто не хотів прийняти в кабінеті. Зустрітися з першим заступником міністра освіти таки вдалося завдяки народному депутату від Радикальної партії Василю Амельченку. Підтримали студентів та викладачів і нардепи буковинці Григорій Тіміш, Іван Рибак та Оксана Продан. Та ситуація, яка сьогодні є з Буковинським університетом, вона незаконна, вона порушує права людей і студентів, і викладачів. І я абсолютно переконана в тому, що реакція однозначно має бути і в Кабміна, який помилився, він має визнати свою помилку і порушення ним закону, і в Міністерство освіти. Оксана Продан зробила депутатський запит з цього питання, і тепер Кабінет міністрів звітуватиме перед Верховною Радою щодо примусового об'єднання БДФУ і ЧНУ. Вже цього тижня до вишу приїде комісія з Києва. Студенти пообіцяли, що зустрінуться зі столичними делегатами. Це фінансово-економічний університет, який стільки років стояв, і тут його приєднають до іншого. Так я поступав в БДФУ, нас рахують як рабів. Що нашу згоду навіть не питають, як це можливо взагалі. Страйк студенти БДФУ тимчасово припинили. З понеділка розпочали навчальний процес. Але в будь-який момент, якщо буде потрібно, готові знову вийти на протест, відстоювати свої права. Олександр Докін, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.